помили нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай. І помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за покоління душ спочилих рабів Божих, воїнів, що віддали своє життя за незалежність держав наших і за відпущення всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, щоб Господь воцелив душі їх там, де